Ці дні лікарі та всі медичні працівники на передовій. Вони як ніхто розуміють всю складність ситуації та необхідність дотримання мір карантину. Жителі кажуть, медики як ніхто зараз потребує підтримки та допомоги. В першу чергу повинні допомагати підприємці як людям, так і державі. У всьому світі в ці скрутні часи меценати підтримують медиків та простягають їм руку допомоги, перераховують кошти. Хто чи може, можливо, якусь має матеріальну базу, чимось допомогти грошима, хто має можливість пошити якісь там для медиків маски чи захисні костюми, то тим, хто чи може, хто може підвозити якісь продукти малозабезпеченим людям, чи тим, же, тим хто в зоні риску найбільшому. Хто грошима, хто хоча б морально підтримати їх, тому що важко зараз. Я кажу, хто чи може, кожен знає, чи може допомогти. На роботу працювати треба йти. Хтось може молитвами поможе, теж багато значить, треба молитися. Як стало відомо М-студіо, цілий ряд мукачівських підприємців та бізнесменів готові допомогти лікарям та Мукачівській ЦРЛ у цей час. Вони звертаються та пропонують представникам міської влади на засіданні виконкому ухвалити рішення та закріпити за підприємствами відділення лікарні, щоб надавати медичному персоналу посильну допомогу, щоб допомогти вирішувати чимало питань, яких лікарі, медсестри, молодший медперсонал потребують у цей важкий час, і не витрачати на ці потреби кошти платників податків. Підприємці та бізнесмени міста Мукачева сподіваються, що їхню пропозицію у владних кабінетах почують.